На початку засідання районні обранці розглянули депутатські запити та звернення, потім перейшли до порядку денного. Уже вкотре депутати перенесли на наступну сесію звіт головного освітянина району. В черговий раз він вже не прийшов до нас на звіт, якщо, як мені відомо, що він є на лікарняному зараз. Ми його чекаємо з нетерпінням. Ми хочемо почути, ви знаєте, яка ситуація у нас в світі в районі, хочемо почути його думку, його, скажімо так, доводи до нас і задати відповідні питання і зреагувати. Нагадаємо, останнім часом у Світихуську району дійшло навіть до криміналу. Наразі місцевою прокуратурою порушене провадження щодо розкрадання державних коштів. У справі якраз і фігурує вище згаданий чиновник. Щодо засідання, то під час роботи обранцями затверджено низку важливих районних програм та внесено зміни до них, а також внесено зміни до бюджету на рік поточний та ухвалено бюджет на рік наступний. Передбачено доходи районного бюджету 603 122 400, такі ж сумі, тобто 603 121 000, передбачено додаткову частину, а також обратну касову готівку в розмірі 200 000 гривень. Відтак розподіл видатків на 2017 по галузях складається наступним чином. Державне управління – 1 593 000, освіта – 226 411 000, охорона здоров'я – 102 296 000, соцзахист та соціальне забезпечення – 209 625 000, культура і мистецтво – дещо більше 13 000 000, фізкультура і спорт – 2 308 000. Видатки не віднесені до основних груп – майже 1,5 мільйона, а також міжбюджетні трансферти – 43 127 000. В ході сесії в районних обранців виникали окремі зауваження, доповнення та пропозиції. Проблема у лікарні дитячого відділення. Дуже погано состояння. Я знаю, що 17-й рік буде дуже важкий для нас, але ми можемо лишати цю проблему. Там наші діточки, які з району лікуються, там холодно, мало мов, ужасна ситуація. Якщо можна зробити якусь комісію, провірити, попитати. Поза як бюджет 2017 рік у Хуському районі дефіцитний, то в залі прозвучала пропозиція звернутися до представників вищої влади. У зв'язку із недостатком міських коштів для бюджетного фінансування у 2017 році просимо надати допомогу у фінансуванні районного бюджету у сумі там 40 000 000 для повного забезпечення фінансування соціальних. Така пропозиція знайшла підтримку депутатів. Щоправда, пункт про капітальні видатки, які розподіляла райдержадміністрація, відправили на доопрацювання. Власний бюджет Хуського району ухвалили. Приємно, що ми його все ж таки прийняли, фактично одноголосно, але хочу зазначити, що у нас такий є дефіцит бюджету, це біля 38 мільйонів гривень, це освіта і медицина в основному. Ми звернулися по всім депутатським корпусам, щоб якось знайти кошти ці в вищестоящих бюджетах, тобто в уряді, або в обласній раді, або в державному бюджеті. І була ця пропозиція підтримана одноголосно. На цьому сесію, яка виявилась напрочуд спокійною, закрили. На сам кінець привітали один одного зі святами, співав для депутатів народний хор працівників культури Хуського району.